Садя Ялтинської угоди. Сережа, середнього віку мужик, хитрий і наївний, як вовк у касці. Валерік, молодий мужик, хворий на голову. Едель Гасанович, лицо кавказької національності. Діна, юна, спокуслива і спортивна медсестра, санітарик. Дія відбувається в лікарні. Палата відділення щелепно-лицевої хірургії по вулиці Зоологічній. Дуже невеселе місце, я вам скажу. В палаті на кроватях лежать Василь Гнатович, Жора, Сережа, Валерік, Едгін Гасанович, забінтованими в різних місцях і синіми, як баклажан, їбальниками. Найбільша кількість бінтів пішла на Валеріка. Він має на голові пишну прикрасу, розмірами і вагою, схожу на чалму турецького султана. На кроваті Валеріка висить картина «Охотники на привалі» художника Пірова. Хворі лежать смирно, як дрова, що чекають на холодну зиму. Але це обманлива смирність. В їхніх червоних оченятах світиться бойове завзяття і жадоба життя. За вікном палати розташований зоопарк, з якого інколи долинають тваринні звуки його волохатих мешканців. Так що якщо заплющити очі, можна уявити себе в Африці. Голос тигра за вікном. Жора, 10 часов 5. Можна і на годинник не дивитися. Голос тігра. Сережа, ти бач, проснувся проклятий і гризти хоче. Голоси вовків. А потім знов тигра. Валерік про останніх словах тигра б'є головою в стіну. Сережа, я колись в школі працював учителем труда. Така робота, що нема що спизди. Так хорошо, що в мене жінка беременна була, вона біл грізна. Я її мішками таскав. Головне, що інтересно, вона отой цвітний не дуже любила гризти. В основному той квадратний. Голос тигра. Василь Гнатович, ти диви, як розпиздівся. Жора. Ну він жерти хоче, Василь Гнатович, а ми випить хочемо. Жора, хорош лежать як стерва, катай за двері, подивись, чи та пизда противна сьогодні дежурить. До Сережи, а ти що, лежиш як Ісусик, а ну вставай ліжко в басу. Сережа і Жора з насолодою виконують накази вождя, який дістає з матрацу пляшку з мутною рідиною і розливав гранчаки, з яких перед тим позабирав зубні щітки. Валерік зазвичай пиздить головою в стіну. Василь Гнатович, Валерік, ну тихіше, картина на голову упаде. Валерік, Діана, Валерік розкачується, притримуючи чалбу, і пиздить головою в стіну. Жора зовсім поїхав, пацан. Сережа, а чого це він? Василь Гнатович, та то він, мабуть, за англійську царівну переживав, що її машина задавила. До Едельця Гасановича. Ану, Гасанович, вставай, ще наспишся. З цими словами Василь Гнатович здирав з Гасановича аеродромну кепку, яку той натяг на обличчя, щоб відокремитись від християнського світу. Едельць Гасанович злякано. Щіто, опять та хурда-бурда. Василь Гнатович, так опять, Гасанович, ми з тобою старші, должны молодежі подавати пример. Виголошує тост. Мир землі, здоров'я в хаті, гарна дівка на кроваті. Голос тигра. Валерік б'є головою в стіну, всі випивають. Василь Гнатович, Валеріку більше не наливать. Едель Гасанович. А, мальчик хороший, молодой, ти не хочеш, сілядки вкусні, кушай. Валерік, Діана. Едель Гасанович, ну зачем тобі та дівчинка, ти глупий. Василь Гнатович, так, зараз випиваємо по-друге і розказуємо охотничі риболовні історії. Сережа, правильно, Василь Гнатович, а то взагалі бардак в розположенні. Василь Гнатович, от ти і починай, що багато не пизді. Гасанович на очереді. Сережа, ну слухайте. Гасанович, не совуйте там рукою під одіялом, а то не слишно буде. Значить, прийшов кум на ставок, сів у ризову лодку, закинув мастинку на ліща, сидить. А в нього собака був такий з добрими вухами, волохатий, спаніль.
оцей спаніль, значить, поліз в воду купатися, поплив за лодкою. Куп сидить, ліща ловить однією рукою, друга даня спаніля, щоб не мішав. Коли тільки опа, спаніль почав кричать, куп дивиться, то не блять. Куп його за вуха давай тягти, а хуя не витягне. От така щука здоровенна вчепилась. Куп за вуха собаку витяг і ото в місті щука кидав лодку. Ну, ніг, звісно, у собаки вже немає. А щука погризла ризову лодку, воздух вийшов, і куп чуть не потонув. А щука пішла, кілограм на 300. Жора, ховайте стакани, Діна йде. Входить Діна, освітлюючи красою убоге приміщення. Валерій, Діана. Діна, мальчики. Валерику, не наливайте йому сьогодні на ампутацію. І приберіть закуску, професор буде на обході. Сережа, от інтересно, що йому будуть ампутувати? Може, вуха? Валерій, Діана. Енель Гасанович, ну що ти переживаєш, такі лупи? Дівушки все животні. Василь Гнатович, так, Гасанович, твоя черга. Гасанович, у нас, там, де я живу, баня є, називається фантазія. Этот баня-фантазия мальчик работает, мухтарчик. Жопа как куруш, сладкий, вкусный, как ананас. Я перехожу, говорю, мальчик, где мальчик? Он говорит, мальчик занят, есть девушка. Я говорю, зачем мне это животное? Я хочу мальчик. Василий Игнатович, ты, Гасанович, получаешь штрафное очко. Это история не рыболовная, не охотничья. Эдгар Гасанович. Охотничий, історія про животних. Василь Гнатович, Гасановичу не наливайте. Жора, давай. Жора, у мене друг Микола, він прапором служить у спецназі. Їде машиною по Африці. Коли дивиться, опа, от таке на анаконда в кустах лежить. Метрів 150. І вся біла п'ять. Микола виходить з машини, бере монтіровку і її по жопі, хуя! Змотав, поклав багажник і в штаб полка. То потім по ту анаконду приїхали учені ізучати, чого вона побіліла. Учені казали, що вона виповзла з пещери, а там така енергія кльова, там навіть хрест стоїть. От якщо людина хворіє, її на три дні на тому хресті розпинають. Сережа, а якщо срати захоче? Жора, ну як це срати? Якщо в Бога не вірить, то не вилікується. Сережа, та ні, ну людина, це жива істота, вона бісять хоче. Голос тигра. Жора, от кому є що про охоту розказати. Сережа, от тепер хай Василь Гнатович розкаже, він таке зна, мабуть, що й тигру нехуй ділати. Василь Гнатович страшним голосом. Слухайте, 9 дітей пропало в ставку. Потім ще двоє стали люди радити, що його робить. Наварили каші 5 казанів, 5, і всю кашу вивернули в ставок. Він і з'їв всі хором. Хто? Василь Гнатович. Сом. Йому всередині розпуклося, і він вивернувся у тої каші. Всі хором. І що? Василь Гнатович, 2 пари волів впрягли, відвезли на цвинтар і поховали.